я спілкувалася з Інною Совсун в липні, і вона казала, що вони в міністерстві тільки розробляли механізм, як вводити в дію цей закон. В якому стані зараз справа? Ну, сам закон по собі передбачає таку свою почерговість введення норм, та останні норми за цим законом мають бути введені, здається, в 2017 році. Будь-який освітній закон новий впроваджується надзвичайно сутужно в силу консервативності самого освітнього середовища. Ну, освітнє середовище по світу вправді завжди консервативне. Просто склалося таке хибне враження, можливо, я одразу перестрибну, у великої частини тих, хто слідкує, освітян, що от реформа вищої освіти, ну це ось там, значить півроку, там рік або ні. Реформа вищої освіти мало того, що має ось такі от, скажімо так, не те, що проблеми, а ну, властиві і природні аспекти, та нюанси з запровадженням. Вона ще має ще одну особливість – це циклічність запровадження цих змін. Це означає, що зміни запроваджуються, наприклад, та, якщо взяти тих же самих студентів. Не для всіх студентів, всіх курсів, але лише для тих студентів, які вступають зараз, будуть вступати в вересні 2015 року. Відповідно, потім, за через рік, ці зміни стосуватимуться тих, хто буде в 2016 році вступати. І так далі, і так далі. Допоки ми циклічно не дійдемо так, що всі будуть на нових програмах, всі будуть за новими нормами і так далі, і так далі. Ось. Тобто нам, вочевидь, бракує якоїсь терплячості. Ну, я прекрасно розумію, що в таких умовах, як зараз країна, терплячості і, в принципі, нервів у всіх обмаль. Ось. Але по-іншому, на жаль, ніяк не буде.